В начале октября нашей дочке Нефедовой Софии стала себя хуже чувствовать. Она приходила со школы очень уставшая, она не хотела ходить на рисование, хотя она до этого занималась рисованием маслом на холсте. Она перестала ходить в бассейн, потому что говорила: «Я устала». Потім у дівчинки почав погіршуватися зір та з'явились інші тривожні симптоми хвороби, продовжує пані Олена. Після обстеження лікарі поставили доньці діагноз пухлина головного мозку. Терміново зробили операцію. К сожалению, всю опухоль убрать не удалось, потому что она находится на столбце мозга. Это просто жизненно опасно, так скажем. Опухоль здали на гистологию. И подтвердилось, что она злокачественная. Нам необходимо лечение за границей. Мы отправили запрос в несколько клиник, и в одной из них пришел ответ. Стоимость этого лечения около 42 тисяч доларів. За словами батьків Софії, лікування необхідно почати уже наступного тижня. Власних коштів на це вони не мають. Просять про фінансову підтримку. Ми віримо, що ми знайдемо ці средства с помощью людей, с помощью знакомых. Каждый, кто тебе может помочь, кто-то контактом, кто-то советом, кто-то гривной, мы очень благодарны. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. Карта Приватбанку на ім'я батька дівчинки Дениса Нефьодова. 51 68 75 74 06 75 76 19. Аліна Боровик, Микита Бідний, телеканал «Центральний».